Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Покарання за колабораціонізм та посилення відповідальності за державну зраду, тобто диверсії, сьогодні в наших гостях Олександр Бондарчук, керуючий партнер юридичного агентства «Абсолют». Вітаю вас. Та Анна Попкова, провідна адвокатка практики судового урегулювання спорів юридичного агентства «Абсолют». Я вас вітаю. Ну що ж, пане Олександр, почнемо з вас і, власне, почнемо з того, що таке колабораціонізм, хто такі колаборанти. Дякую, Анна. Що ж таке колабораціонізм мовою для громадян? По суті, це співпраця громадян нашої держави із ворогом для забезпечення інтересів ворога та заподіяння шкоди власної держави. Які ж дії наших громадян вважаються колабораціонізмом? По-перше, це, наприклад, громадянин України публічно на мітингах, зборах, в пресі, в мережі інтернет заперечує збройну агресію проти України, окупацію частини території України, закликає до підтримки держави-агресора, підтримує збройні формування держави-агресора та його окупаційну адміністрацію, закликає співпрацювати з державою-агресором та її уповноваженими органами. Друге – це коли громадяни України добровільно займають різного роду посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, у тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора, а також бере участь в організації та проведенні незаконних виборів, референдумів, публічно закликає до проведення незаконних виборів та референдумів на тимчасово окупованій території. Наступне. Здійснення громадянином України пропаганди в інтересах держави-агресора у будь-яких закладах освіти та сприяння впровадження стандартів освіти держави-агресора у закладах освіти України. Четверте. Передача матеріальних ресурсів військовим держави-агресора, господарська діяльність у взаємодії з державою-агресором. Організація та проведення заходів політичного характеру, як то з'їзди, збори, мітинги, походи, демонстрації, конференції, круглі столи, прес-конференції тощо, для підтримки держави-агресора, а також активна участь у таких заходах. Шосте. Громадяни України добровільно займають посади в створених державою-агресором у судових або правоохоронних органах, а також добровільно беруть участь у незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях держави-агресора, чи надають таким формуванням допомогу у веденні бойових дій проти України. Або під час зайняття посад в незаконних органах, створених державою-агресором, вчиняють дії, або приймають рішення, що призвели до загибелі людей або настання інших тяжких наслідків. Яка ж відповідальність за дії колаборанта? Законодавець передбачив дуже широкий діапазон покарання, дуже великий. Це може бути як позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Так, це може бути штраф до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А також це може бути позбавлення волі на срок до 15 років або довічне позбавлення волі. Тобто крім того, максимально це 15 років. Максимально це довічне ув'язнення. Довічне ув'язнення. Да. Угу. Крім того, як додаткове від покарання може застосовуватися конфіскація майна. Ну, мабуть, коли максимальне покарання передбачено законодавством. Це ситуація, коли дії колаборанта призвели до тяжких наслідків, загибелі людей, великих там, поранення великої кількості людей, або до руйнування там, значних обсягів інфраструктури або жилого фонду нашої держави. Тобто це іменно в цьому випадку це буде покарання вплоть до довічного. Тобто, якщо говорити про таку максимальну шкоду державі, це все ж загибель людей, або інші тяжкі наслідки матеріальні. Надання інформації, якщо, зокрема, у Україні війна. Скажіть, будь ласка, чи є якісь категорії, не знаю, виключення тих, кому прощають таке? Це все буде на розгляд суду. На розгляд суду. До речі, зараз як працює судова практика? І, можливо, на вашій практиці
Чи ви вже розглядали, чи, можливо, чули від своїх колег, що вже розглядають суди от саме колаборацію, колаборантів? На жаль, законодавство про колабораціонізм та його покарання з'явилося в Україні тільки в березні цього року. Незважаючи на початок збройного конфлікту і збройної агресії Російської Федерації проти України в 2014 році, тільки в березні з'явився це законодавство. Тому на сьогоднішній день я не чув про те, що є якісь уже судові розгляди. Тому що, по-перше, слідчі органи повинні виконати цю роботу, висунути підозру, висунути звинувачення, направити матеріали в суд. Тому нас ще очікує судова практика, тому що законодавство нове і дуже великий діапазон як дій, так і покарань. Тому нас ще очікує в майбутньому. На сьогоднішній день немає таких справ. Суди на сьогодні суди працюють? На неокупованих територіях України суди працюють. Вони розглядають всі справи, як звичайний мирний час, чи все ж в пріоритеті, ну, ті, що пов'язані з державною цілісністю і так далі, ну, найважливіші такі? Ну, безумовно, пріоритет на державні задачі. Угу. Скажіть, будь ласка, ну, кого найбільше серед колаборантів, якщо там ми говоримо за категорії там людей? Ну, от, наприклад, там священники. Ну, це більше стосується окупованих так територій Луганщини та Донеччини. У нас просто тут були священники, які розповідали, що там, де біля кордону з ворогом, там справді такі політичні проповіді велися постійно. Звідси я й припускаю, що священників більше, так, серед колаборантів. Дивіться, Україна правова та демократична держава. І доки немає вироку суду, ми не можемо сказати, що ця людина колаборант. Тому якоїсь статистики на тему, серед яких верст населення більше колаборантів, на сьогоднішній день немає. І ми, як юристи, не можемо стверджувати це. Тільки по внутрішньому убіждення. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як багато людей може бути несправедливо засуджено наразі? Адже зараз, ну, в тому числі, багато самосуду серед народу, і от зараз багато кого підозрюють в колабораціонізмі, диверсіях, зраді і так далі. Чи є взагалі час, от, в принципі, в органів наразі розбиратися, проводити судові тяганини? Складне питання таке. Питання складне, дивіться. Україна правова держава, тому наше завдання як адвокатів буде захищати клієнтів від наших громадян, від несправедливого звинувачення. Дійсно, законодавство про колабораціонізм дає дуже таку можливість толкувати різні діяння дуже широко. Но давайте дивитися правді в очі, наші правоохоронні органи дуже широко толкували і інше законодавство, і тому там постійна робота адвокатів і часто і заключалась в тому, щоб не допустити несправедливого звинувачення. Тому різні будуть випадки, багато буде таких справ, але я вважаю, що наша правова система вистоїть і не буде в ітогі несправедливих вироків. Особисто так, ваше юридичне агентство чи збирається після перемоги, ну, братися за такі непрості справи? Так, безумовно. Це наша робота – захищати громадян України. Дякую вам. Так, пані Анна, тепер з вами поговоримо, власне, про диверсії, державні зради. Розкажіть, будь ласка, що таке державна зрада, там, що таке диверсія і чим вони, наприклад, відрізняються від того ж колабораціонізму? Дивіться, запитання, дякую, дуже цікаве. Державна зрада і диверсія – це ті статті, які вже існували. Колабораціонізм – це нова стаття, яка дійсно на сьогоднішній день буде тільки набирати обертів, і відповідно практика, яка буде складуватися, вона буде формуватися тільки наразі. Тому все ж таки необхідно розуміти, що це буде дуже важко. Практика, вона напрацьовується роками,
І з огляду на те, на той стан, який в нас існував з 2014 року, слід також звернути увагу, що в нас вже існували статті «Державна зрада і шпигунство», проте реальність моменту, коли обвинувальні акти доходили до суду, це лише третина обвинувальних актів з тих, які були фактично в розслідуванні. І, звичайно, я думаю, що може схожа ситуація буде і з статтею «Колабораціонізм», тому що загалом-то є проблематика саме з розслідуванням, бо необхідно ретельно збирати доказову базу, тобто необхідно опрацьовувати ті матеріали, які надходять, ті звернення, які надходять. Ну, а це є проблема в нашій державі. Все ж таки, я вважаю, що на це потрібно звертати увагу, саме на підготовчій стадії. Звичайно, ми як адвокати, наше завдання саме захищати людей. І, відповідно, за такі справи, звичайно, адвокатські компанії будуть братися, наша також, бо кожен невинний не повинен бути притягнутий до відповідальності за те, що він не вчиняв. І тому завдання органів обвинувачення, звичайно, формувати пакет обвинувальних документів. Наше завдання – захищати людину, якщо вона невинна, або якщо там її вина не доведена, або якщо є якісь пом'якшувальні обставини, що звільняють її від відповідальності. Я хочу звернути увагу також на те, що важливим є. Державна зрада – це стаття, яка передбачає відповідальність з 16 років. Тобто особа є осудною після досягнення 16-річного віку. Щодо статті «Диверсія», то тут діє менший вік. З 14 років вже особа є відповідальною за цією статтею. Тобто це важка стаття, яка передбачається статтею 22 Кримінального кодексу. Це безпосередньо ті особи, які вже можуть нести відповідальність за такі злочини. Об'єктом злочину щодо державної зради і щодо диверсії фактично і в тім випадку є саме національна безпека України. Але щодо диверсії, то необхідно звернути увагу, що цій статті притаманний спеціальний об'єкт безпосередньо за рахунок додаткового об'єкту, який має різний зміст у різних формах, це здоров'я особи, право власності або інші навколишнє середовище, тобто флора, фауна, і це потрібно розуміти. Оскільки державна зрада – це безпосередньо завдання державній національній безпеці шкоди в будь-якій сфері. Тобто це економічні, політичні, охорона здоров'я, тобто будь-яка безпека конституційного ладу і будь-яка безпека нашої держави, тобто посягання на її суверенітет, недоторканність, обороноздатність або що. Я також хочу сказати, що державна зрада передбачає три форми вчинення такого злочину. Це безпосередньо перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, це шпигунство і надання іноземній державі, іноземній організації або їх представнику допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Шпигунство в нас існує також стаття 114, але суб'єктом відповідальності за статтею 114 є безпосередньо будь-яка особа, це не лише громадянин України, а й громадянин іншої держави або особа без громадянства. За державну зраду 111 стаття – це безпосередньо виключно стаття, яка застосовується до громадянин України. Тобто лише громадянин України, який може вчинити такий злочин. Всі інші злочини кваліфікуються за іншими статтями, якщо вони вчинені іншими суб'єктами. Колабораціонізм – це більш об'ємне поняття співдії. Державна зрада має виключно ці три форми, які я зазначила, і тільки за ці злочини може бути притягнута особа до відповідальності. Якщо говорити про диверсії, чи це те ж саме, що державна зрада? Дивіться, це також посягання на національну державну безпеку, але диверсія має спеціальний об'єкт, коли об'єктом посягання буде майно. Це, наприклад, там посягання на будь-які майнові права окремих осіб,
будівлі, будинки, приватні якісь комерційні об'єкти. Це можуть бути об'єкти інфраструктури, інфраструктурного значення. Це може бути здоров'я людей, громадян, наприклад, поширення будь-яких захворювань. Це буде також диверсійна діяльність. Поширення захворювань серед тварин – це також диверсійна діяльність. І, звичайно, будь-які дії спрямовані на завдання шкоди здоров'ю, безпеці там, повітря, безпеці навколишнього середовища. Тобто диверсія відрізняється від державної зради саме цим спеціальним об'єктом. Бо державна зрада, вона передбачає безпосередньо будь-яку дію, а більш конкретизована саме диверсія – це вже посягання на конкретні матеріальні об'єкти нашого світу. Пані Анна, скажіть, будь ласка, тих, кого підозрюють у колабораціонізмі, держзраді або диверсії, вони також мають право на безкоштовного адвоката від держави? Дивіться, щодо безкоштовної правової допомоги. У нас безкоштовна правова допомога надається особам, які не можуть забезпечити собі адвоката за гроші. Тобто це виключний перелік осіб і обставини ці повинні з'ясовуватися. Але щодо надання правової допомоги, то відповідно будь-яка особа в нашій державі має право на надання і отримання правової допомоги. Тобто жодна особа не може притягуватись до відповідальності, тим більше, що стаття передбачає доволі великий срок покарання. Це державна зрада в нас в період воєнного часу від 15 років до довічного позбавлення. В будь-якому випадку при довічному позбавленні особа не може бути притягнена до відповідальності без того, щоб їй гарантувалось право на захист. Тобто кожна особа має право використати таке своє право. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можуть та чи буде взагалі така доцільна практика, коли власне таких от тих, кого підозрюють у держзраді або колабораціонізмі, ну, наприклад, там депутатів, які от нещодавно так були затримані. Якщо, наприклад, одного такого на всю країну відомого депутата будуть обмінювати у країні ворога там на наших полонених. Чи може бути така практика? Дивіться, щодо обміну полонених на державних зрадників, то дійсно така практика, я вважаю, може бути. Перш за все, є вже прецеденти з цього приводу. Такі обміни відбувалися протягом часу з 2014 року. Я, звичайно, там деталі або прізвищ не знаю, але те, що публікували в загальнодоступних відомостях, і в тому числі в інтернеті, це, зокрема, журналіст Андрій Захарчук, якого обмінювали, бо йому інкримінували саме державну зраду. Також були, за даними слідства інфо, там підполковник гвардії Валентин Масюков, Константин Чернишов, Дар'я Мастікашева. Тобто були такі особи, які звинувачувались, відносно яких були вироки щодо державної зради і яких в подальшому обмінювали на полонених. Я вважаю, що така практика, вона як існувала, так вона відповідно і буде існувати. Це частина правової держави. Так. Дивіться, це не зовсім вже таки в рамках держави, бо це міждержавний конфлікт все ж таки. І в даному випадку це більш домовленості двох сторін цього конфлікту. Якщо особа чимось цікава, або вона дійсно там може бути обмінена, то відповідно це домовленість, яка буде досягатися вже між сторонами такого конфлікту. Я вам дуже дякую за вашу експертність, пані Анна, пані Олександр. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Я нагадую, що ми щойно говорили про покарання за колабораціонізм, та посилення відповідальності за державну зраду та диверсії. Сьогодні в наших гостях був Олександр Бондарчук, керуючий партнер юридичного агентства «Абсолют», та Анна Попкова, провідна адвокатка практики судового урегулювання спорів юридичного агентства «Абсолют». Я вам дякую за увагу. З вами був телеканал «Відкритий». Анна Гравенчук. Все буде Україна.